Повернутись до звичного життя в Івано-Франківську діти-переселенці та діти-захисників зможуть безкоштовно займатися тайквондо. Для цього місцеві спортсмени разом з громадськими організаціями підписали меморандум про співпрацю. Тепер, каже голова міського осередку асоціації тайквондо, діти, які через війну змушені покинути домівки та спортзали, зможуть відновити свій тренувальний процес у комфортних умовах, а разом із цим оговтатися від пережитого та почуватися безпечно в чужому місті. Є зараз діти, які з Ірпеня, є хлопчик, який раніше займався тайквондо. Вони тікали від війни в 2014 році з Донецької області в Маріуполь, потім з Маріуполя втекли в Ірпінь. І вже в Ірпіні, коли обжилися, було все добре, ну, прилетіла ракета, прилетіла в їхній будинок. Вони жили на третьому поверсі, ну, четвертого немає, третій частково немає їхньої кухні. І вони вимушені були приїхати сюди, ну, тобто приїхала фірма з Києва, приїхали батьки і приїхав цей хлопець. Ну і він, ну, відчуває себе якби потрібним. Потрібним в тому розумінні слова, що він займався, він не покинув займатися цим видом спорту, і в нього є вже зараз нові друзі. Співпраця організації передбачає популяризацію здорового способу життя серед молоді та дорослих. Все частіше під впливом стресу та переживань, кажуть фахівці, люди схиляються до шкідливих звичок. Наявляється, мені здається, таким чинником, коли не тільки дітей і молодь підштовхує до такої проблеми. Це є стресова ситуація, а всі стресові ситуації декотрі із верств населення, воно прибігає якби полегшення, шукає полегшення, а саме полегшення вони починають шукати в алкоголі, в наркотиках, тобто вживання. Люди до нас, коли вже звертаються люди до нас, то вони вже в повній мірі впадають в дану проблему, в проблему вживання алкоголю і залежності. Тобто є дуже багато факторів, котрі вказують на те, це зруйновані всі сфери життя, це як біосфера, психосфера, соціосфера і духовна сфера. Разом із спортом та здоровим способом життя у дітей та молоді виховуватимуть патріотизм. В умовах війни, коли агресор намагається придушити український дух, переконані фахівці, це надзвичайно актуально. Це буде виховання для того, щоб вони... Ми будемо робити турніри разом, ми будемо приймати участь, будемо турнір робити про захисників, пам'ять їхніх загиблих при захисті України. І на цьому тій почві діти будуть виховуватися, бачити, що їх захищають, і вони мають можливість навчитися того, що потрібно, щоб вміти захищати. Не будемо захищатися, значить, ми не буде держави. Крім того, кажуть фахівці, різноманітні спортивні активності допоможуть дітям та молоді краще адаптуватися у чужому місці, знайти нових друзів і не вдаватися до шкідливих звичок. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.